24 серпня в Умані відбудеться третій музично-мистецький фестиваль «Щиді Ріді». Фестиваль «Щиді Ріді» вперше відбувся в Умані у 2016 році на території Державного історико-архітектурного заповідника «Стара Умань». Свято відвідали більше тисячі гостей. У 2017 році масштаби заходу виросли, і «Щиді Ріді» уже фестивалив на центральній площі міста. Цього року фестиваль відбудеться втретє. До його організації та проведення долучаються дуже багато людей. В таких фестивалях, як «Щиді Ріді», День незалежності України, Холлі фестиваль, фестиваль сировина, а на наступний рік ще планується два фестивалі, нових фестивалі. В таких фестивалях завжди є підтримка. Є підтримка, в першу чергу, уманчан. Уманчан бізнесменів, простих людей і тих, які просто працюють десь в офісах, кабінетах і так далі. Наші досягнення всі – це є досягнення всього міста, тому що нас підтримують. Захід проходить за підтримки Уманської міської ради. Генеральний партнер фестивалю – житловий квартал «Греків ліс». Преміум-партнер фестивалю – фабрика «Світ меблів Україна». Також у нас є офіційні партнери і автомобільний. Автомобільний партнер «Рено», де буде представлена автомобільна локація. Єднання влади і єднання бізнесу, єднання мешканців міста – це дуже важливо. І в цьому варіанті фестивальний рух можливий, тому що колись, 4 чи 5 років назад ми прийшли до міського голови своїми ідеями, що ми, як ми хочемо і як ми бачимо фестивалі, і нам повірили. Нам повірили, нас підтримали і дали той перший дуже необхідний поштовх для розвитку далі. А це дуже необхідно. Коли ти починаєш, коли ти ще багато що не вмієш, то дуже важлива підтримка в своєму рідному місці. І ми її отримали. На самому початку той поштовх нам повірили. І дякуємо рідному місту за те, що ми можемо бути корисні місту. Уманчани та гості міста, запрошуємо вас 24 серпня. День незалежності України. Фестиваль «Щиді Ріді». Подія уманського літа для дорослих і малих. На вас очікує 2 сцени, 30 кВт звуку, 8 локацій, свято морозива руть. Приходьте, все буде «Щиді Ріді».